Позивний «Ластівка», командир танку. Я навідник гармати танка, позивний «Хаттабич». Механік, водій танка, позивний «Механік». Зараз будемо проводити чистку ствола пушки танка. Після пострілів в каналі ствола є нагар порохових газів. Після любого виконання завдання ми чистимо канал ствола гармати нашої. Для того, щоб він не заржавів і наступні постріли були безглучними. Це наносимо смазку, обратно накручуємо на шомпола і протягуємо в каналі ствола. Все, завершено. Що ж машина? Все можна машиною робити, коли вона готова у нас. Тільки бити ворога. Порядок. Канал прочистили. Тепер екіпаж готовий до наступного бойового виїзду.